Але всі можливі спиртні напої були й тут. Він узяв дві порції морозива, але вони пили лише каву, дуже погану, і лікер «Ванаталін». За даними Емми, Фрекен проявилася в Західному Берліні. Часто спілкується з оунівцями, їздить в Мюнхен, де у них штаб-квартира. «Але я не розумію, Гулівере, до чого тут Фрекен?» – широко розтуляла свої все ще гарні біблейські очі Емма. «Ти ж нині працюєш з Йозефом Леманом?» Шульга кивнув. Вона подивилася на нього, як і раніше, з симпатією. Однак чомусь суворо. «Ну і як ти з ним працюєш? Грамотно?» Він знизав плечима. «Та яка там потрібна особлива грамотність? Сидимо, п'ємо, ходимо на футбол». «А де ти, Йозеф, зараз, бодай знаєш?» «Але ж там наружка на двох машинах цілодобово. А що?» Каганова неквапом вийняла з косметички клаптик паперу і простягла йому. Це була копія телеграм з Берліну, адресованої Сташинському. «Петер помер. Прошу приїхати. Поль», – телеграфувала Інге. «Твій підопічний ще не бачив цієї телеграми», – Емма дивилася ласкавими очима, досі гарними. «Є розпорядження Шурика про вашу з Леманом поїздку до Берліна. А щодо Фрекін, я от що тобі скажу, Гулівере. Мене обдурити не можна. У тебе там досі лямур-тужур, так що доля тобі всміхається. В Німеччині її знайдеш. Як кажуть моряки, у нас в Одесі 7 футів під кілем. Чи у тебе скільки? Я вже й забула». І засміялася. Мудро, казав її чоловік, хочеш розбиратися в людях, навчись розуміти жінок. Вони найскладніші в цій популяції. Але як? Як навчитися розуміти жінок, якщо вони самі себе не завжди розуміють? Ну для чого, приміром, Емма зробила цей небезпечний зондаж, коли її чоловік сидить у в'язниці та ще й оголосив голодовку? Летіли на військовому транспортному літаку, захаращеному ящиками, які весь час совалися, погрожуючи вдавити їх у стіни фюзеляжу. Їх було 7. Сташинський, Шульга і 5 супроводжуючих. Шульга непомітно вдивлявся в обличчя кожного. «Хто ти, хлопче? Ліквідатор? Зв'язковий? Аналітик?» Колись він вмів визначити спеціалізацію диверсанта чи агента, бо знав принципи, за якими їх підбирали в НКВС і ГРУ. Для роботи в диверсійних групах відбирали сильних фізично, кремезних. Ну так, власне, потрапив у ліквідатори і він сам. В аналітики йшли переважно євреї за лінгвістичні здібності і психологічну реактивність. Тепер часи змінилися. Диверсант чи ліквідатор міг бути, ну, таким, скажімо, коротуном, як оце в окулярах, бо змінилися засоби ліквідації. Усе стало легким, портативним. Та хто ж з 5? Літак вкотре хитнуло, ящики загрозливо посунулися в бік пасажирів. Шульга витягнув ноги і вирішив, що треба думати про щось абстрактне, аби дати відпочити нервам. Однак про що він може думати, окрім зустрічі з нею? Безумовно, в готелі «Унтер ден Лінден» наводка Емми її вже немає. Більше як 2 доби Зоряна не живе в одному місці. Однак все одно він її знайде. Ні, треба думати про щось стороннє.
А нещодавно він прочитав у науковому журналі Гарвардського університету, що якийсь вчений висунув цікаву наукову гіпотезу. Він усе життя присвятив дослідженню Біблії. Вивчав першоджерела – Старий Завіт на староєврейській мові і Новий Завіт на старогрецькій. І дійшов висновку, незважаючи на те, що між створенням Старого і Нового Завітів минуло понад 1000 років, вони написані зі збереженням однієї математичної закономірності. У кожному слові, кожній фразі і фрагменті закодована цифра 7. Перша фраза Старого Завіту складається з 7 слів. Кожне слово – з 7 літер. Кількість імен, їхня періодичність в тексті, кількість іменників – усе це кратно 7. Чи могла людина, чи група людей, питав учений з Гарварду, не маючи високого рівня освіченості і математичних приладів, підготувати таку працю? Апостоли, яким приписується авторство Євангелія, були геть простого походження. А ким написаний Старий Завіт, взагалі невідомо. Тоді хто ж автор? Висновок вчений робив однозначний. Він. Тільки він. Тепер Шульга вірив вже і в нього, і молив його допомогти зустріти Зоряну і врятувати її. Так, він грішник, страшний грішник, якому немає прощення. Але ж він просить не за себе. Приземлилися пізно ввечері на литовище в Темпельгофі, де на них чекали 2 «Фольксвагени» і 1 «Волга». У «Волгу» сіли вони зі Сташинським. Коротун в окулярах і ще один, до зубів озброєний. Поїхали спочатку на зустріч з Інге, за адресою, яку указав Сташинський. На ніч його залишили з дружиною, яка вся спухла від слізи, і поїхали в Карлхорст. Рано вранці прибули в село Дальгоу до батьків Інге, де помер маленький Петер. Хлопчик лежав у крихітній домовині посеред кімнати, а дід і баба вголос плакали. Прийшов пастор, почав відправу за упокій. Сташинський з Інге чомусь запізнювалися. Закінчилася панахіда, приїхав катафалк, а Сташинських все не було. «Треба повертатися до Інге», – нервово прошепотів Коротун. «А може, вони відразу під'їдуть на цвинтар?» – припустив Шульга. Коротун нічого не відповів. На цвинтарі невтішних батьків малого Петера теж не було. На квартиру Інге мчали з шаленою швидкістю. На численні дзвінки і стукіт у двері ніхто не відповідав. Виламали двері. Обнишпорили кожен сантиметр квартири. Там нікого не було. Кинулися знову на цвинтар, потім до хати батьків, подружжя Сташинських безслідно зникло. «Ну все, товаришу полковник», – втомлено сказав Коротун. «У центр доповідайте самі». Шифровка Шульги була гранично-лаконічною. Об'єкт зник. А у відповідь він одержав цілий меморандум. Видно, сильно відредагований шифрувальниками. Насамкінець колишній комсомольський секретар, глузуючи, порадив Шульзі уважно стежити за західно-німецькою пресою. І не помилився. Невдовзі Шульга прочитав у часописі «Абендпост». Значення зізнань Сташинського лежить у факті, що вбивство Степана Бандери замовив Шелєпін, права рука і довірена особа Хрущова. Шелєпін особисто нагородив вбивцю.
Нібито він закінчив період убивств Сталіна. Хрущов наказує, як колись Сталін у справі Троцького, вбивати за кордоном своїх супротивників. Найкумеднішим було те, що Шелєпіну це не завадило просуватися по сходинках кар'єри. У листопаді 1961 року його обрали секретарем ЦК, а КДБ, за традицією, очолив ще один перший секретар ЦК комсомолу – Семичасний. Навіть на базі в Карлсхорсті це викликало глухе невдоволення, скільки, мовляв, нами керуватимуть невігласи. Тим часом Шульга продовжував шукати Зоряну. І радянська резидентура в Західному Берліні всіляко йому цьому сприяла. Перевіряла готелі, чергувала на вокзалах і в аеропорту. Кілька разів Шульга під тим чи іншим приводом перетинав Бранденбурзькі ворота і, тиняючись Західним Берліном, знов і знов повертався до бажання зробити цей крок. Колись він зовсім випадково на квартирі Іллі Еренбурга в Парижі зустрівся з високим привітним чоловіком і цілий вечір проговорив про ці два світи – західний і радянський. Тоді йому дуже не сподобалося те, що казала ця людина про Радянський Союз і Сталіна. Шульга удавав із себе сина білогвардійця. Згодом він дізнався, що це був герой громадянської війни Федір Раскольніков, якого Сталін відкликав з посади посла в Болгарії, аби заарештувати. Однак той не підкорився і обрав вільний світ. Тепер, через багато років, перед Шульгою стояла така сама дилема. На Новий рік Шульга повернувся до Москви і склав докладний звіт про втечу Сташинського і пошук агента оунівців Фрекен. Як не дивно, гнів керівництва впав не на його голову, а на того коротуна-лейтенантика в окулярах, який, виявляється, пас цей об'єкт. А Шульзі ще раз нагадали, що найголовніше його завдання нині – розшукати і ліквідувати Фрекен. Напевно, у ФРН вчинять показовий демократичний суд над Сташинським, і, можливо, саме Фрекен дасть небажані свідчення. Цього допустити не можна. Шульгай сам розумів, що не можна. Він не міг чекати, допоки німці закінчать попереднє слідство в справі Сташинського. Він волів бачити Зоряну, стискати її у своїх обіймах, цілувати її солодкі губи, гуляти алеями парків і прокидатися кожного ранку поруч з нею. І жодного разу не промайнула в нього думка, а чи схоче вона? Чомусь певен був, що схоче. Протягом 61-го року він тричі ще прилітав з Москви в Карлсхорст, але весь час проводив у Західному Берліні. 7 травня, напередодні Дня Перемоги, яке на Заході святкувалося 8 травня, Шульга купив у кіоску купу газет і, гортаючи їх, звернув увагу на дивний розділ, якого в радянських газетах не було і не могло бути – приватна переписка. Люди зверталися одне до одного із вітаннями, повідомленнями, когось шукали, просили зголоситися, іноді освічувалися в коханні. Приїхавши до Карлсхорсту, він негайно розгорнув синій томік Ніцше німецькою мовою, який залишився від Зоряни, і навмання виписав такий вислів: «Завжди бути одному занадто багато для мене». Так казав однорукий Заратустра. І 7 червня замовив у 3 вечірніх газетах Західного Берліну давати це оголошення протягом тижня, обов'язково на 7-й сторінці. «Має спрацювати», – вірив.
Однак не спрацювало. Він дочекався 14 червня, кратне 7, і надіслав наступний афоризм Ніцше. «Завжди один і одна – це дає з часом двох. Праворукий Заратустра». Минув ще тиждень. У жодній з трьох газет не було для нього ніяких повідомлень. З фанатичною впертістю надіслав наступне послання 21 червня, взявши його з того ж таки синього томика. «Дехто не може позбавитися своїх власних кайданів, однак є рятівником для друга – інвалід Заратустра». Він не вгамувався і 28 червня. Вмістив на 7-й сторінці, яка вперто не бажала ставати чарівною, таке. «Будь, бодай, моїм ворогом!» Так каже правдиве шанування, яке не насмілюється просити про дружбу. І от, нарешті, розгорнув одну з вечірніх газет і побачив унизу невеличку і глузливу, як завжди в Зоряни, відповідь. «Ще не здатна жінка до дружби. Однак скажіть мені, ви, чоловіки, хто ж серед вас здатний на дружбу, навіть якщо він син Заратустри?» Вони побавилися ще деякий час. Редакція газети навіть повідомила Шульгу, що згідна надавати йому як постійному клієнтові знижку. Шульга скористався цим і вмістив тепер вже не 7-го числа нове послання Ніцше. Занадто довго в жінці були заховані бранка й тиран, тому жінка не здатна ще на дружбу. Вона знає лише кохання. У той же день він прочитав у ранкових газетах глухий натяк на те, що на майбутньому процесі Богдана Сташинського вбивці Степана Бандери збирається давати свідчення жінка, яка володіє сенсаційними матеріалами, що доводять причесність до замаху на керівника ОУН радянських спецслужб. А за кілька днів у військовому містечку бази у Карлсхорсті з'явилася немолода жінка. За манерами і одягом Шульга відразу зрозумів, що вона тривалий час мешкає за кордоном. Жінка кілька разів виразно на нього подивилася, сидячи на лаві, читаючи книжку. А одного разу книжку цю, він зауважив, що ту саму, залишила на лаві і пішла. Він сів на це місце, закурив, непомітно позирнув на обкладинку. «Флобер, мадам Боварі». Усе зрозуміло. Емма надсилає вітання з Москви. Ну, спочатку вирішив обминати зв'язкову, відтак зрозумів, що це наївно і нефахово. Зустрілися в пральні. Зв'язкова сама призначила це місце. Смерділо пральним порошком і брудною білизною. Гули пральні машини, гомоніли жінки, дружини радянських офіцерів. Шульга придивився до зв'язкової, вродливе колись обличчя. Великі карі очі з кутиками, опущеними долі. Чимось нагадує Каганову. «Родичка?» «Та ні», – всміхнувся Шульга. «Просто теж єврейка». «А що вас так розвеселило?» – запитала Гіта. Так вона відрекомендувалася. «Моїй московській подрузі ваше становище не видається веселим. Передайте, будь ласка, подрузі, її родичкам та всій мишпусі, що все йде по плану. Об'єкт під контролем». «Не брешіть!» – різко перебила Гіта. «Ви з об'єктом ще навіть не бачилися!» «Хто ти така?» – подумки розлютився Шульга. «Які в тебе повноваження, стара торбо?» Підійшла черга.
Гіта вийняла зі сумки білизну, поклала на вагу, заплатила. Свіже повітря вдихали з насолодою. І навіть забули про суперечку. Зайшли до кафе. Мовчки їли спаржу, шинку і пили смачну духмяну каву. Шульга уважно дивився на Гіту. Несподівано вона всміхнулася. «Чого ви придивляєтесь?» «Дивує, що в наших органах досі працюють євреї, незважаючи на грізний циркуляр Берії?» «Який циркуляр?» Ще роздивувався він, бо певен був, що вище керівництво якраз сприяло тому, аби в органах більше було євреїв. Людей перевірених, відданих радянській владі. Була така інструкція номер 00134/13 про поліпшення кадрового відбору кандидатів, що поступають на службу в органи НКВС. І неприпустимість призову осіб з явним комплексом неповноцінності за ознаками дегенерації. Не дивуйтеся моїй пам'яті, це професійне. Брови Шульги полізли догори, але не через те, що Гіта має таку пам'ять. Цей документ Берія підписав ще 21 грудня 38-го року. Але він чинний досі, додала Гіта. Зробив подарунок генералісімусу на честь дня народження? Можливо. І є там такий пункт. Особливу увагу звертати на національне походження. Для кадрового відбору в НКВС важливо відсікати осіб, у яких наявна єврейська кров. Включно до п'ятого коліна необхідно цікавитися національною приналежністю родичів. Чи були в роду євреї? Як бачите, Берія переплюнув нацистів. «Ну, може, просто наслідував», – ввічливо відгукнувся Шульга. А сам нетерпляче подумав. «Коли ж ти, стара лисиця, до головного дійдеш? Але питати ж не можна. Треба дочекатись, поки сама викладе». І от, нарешті. «Моя подруга просила переказати, що в центрі дуже занепокоєні повідомленнями преси про якусь жінку, яка збирається давати на процесі свідчення». «Бачиш, у Москві теж уважно слідкують за німецькою пресою. Може, вони і його, Нишиніану, читали?» «Я не маю виходу на об'єкт», обережно сказав Шульга, перевіряючи і це своє припущення. «Центру все відомо. Мусите активізувати пошук і негайно зустрітися». Центр де знав, що зустріч вже була призначена. В лісі під Брайтбрунном, на якійсь старій конспіративній квартирі оунівців. Зоряна сама визначила це місце, бо була певна, що воно нікому не відоме. Шульга довго добирався туди, дотримуючись усіх правил конспірації, і приїхав задовго до призначеного часу. Сів біля хатки на повалений стовбур, закурив. Помилувався рудими білочками, які невтомно стрибали з дерева на дерево. Зоряна підійшла ззаду. Тихо, навіть гілка не тріснула під ногою. Легко торкнулося його плеча і спитала знайомим срібним голосом, який ані трішечки не змінився. «Я не помилилася. Це ви, мій ворог?» «Не помилилися», – відгукнувся він, відчувши, як заколотало серце. «Ворог, який не насмілюється просити про дружбу, на яку жінки не здатні». Він озирнувся і побачив її у капелюшку з квітами.
з шовковою парасолькою, розпущеним каштановим волоссям. Все виблискувало золотом на сонці. Чи 45-річну, чи 25-річну, зрозуміти було неможливо. Це було 7 вересня 1962 року, за місяць до початку процесу. Зоряна обрала місце для зустрічі не тільки через те, що воно було ще з воєнних часів добре замасковане. Її вабила ця старенька хатка. Вона жадала подихати повітрям, яким він дихав, торкнутися речей, яких він торкався. Хатка була такою запущеною, що Шульзі довелося 2 дні її чистити, шкребти. Добре, неподалік протікав струмок, з якого він носив відрами воду. Відра на подив не проржавіли. Зоряна мовчки на все дивилася, грілася на останньому осінньому сонці, виставивши і без того засмаглі зовсім молоді струнки ноги. І тільки одного разу іронічно промовила: «Диви, який ти став хазяйновитий!» За весь місяць Шульга так і не спитав, чия це хатка. Західний Берлін, Карлсруе. Жовтень 1962 рік, від Різдва Христового. Якщо ми говоримо про померлих, які полягли у війні, то справедливим є згадати насамперед про ті генерації, що нам через свою жертовну працю вдержали батьківщину і в дарі нам її передали. Перікл. 429 рік до Різдва Христового. Невеличка зала Федеральної судової палати, лише 96 м'яких синьо-зелених стільців, була заповнена публікою з першого засідання. Богдан Сташинський, чисто поголений, вдягнений у новий темний костюм і синю шовкову краватку в білу крапочку, сидів праворуч. Коло нього стовбичили охоронець і поліціянт. Час від часу підходив адвокат, доктор Зайдель, і щось шепотів. Сташинський поважно кивав. Інколи він вдивлявся в обличчя тих, хто сидів у залі. Однак нікого, окрім голови проводу закордонних частин ОУН Степана Линкавського, пізнати не міг. Може, постаріли? Може, загинули? Над усе боявся побачити того страшного однорукого підполковника. Але його в залі не було. Або дуже вдало загримувався. Оцей здоровань з вусами не він? Ні. Тримає газету 2 руками. На думку Сташинського, вони з Інге все зробили вправно. Після того, як він знайшов у себе в матраці крихітний мікрофон, це було ще в Москві, він зрозумів, що солодким словам чекістів вірити не можна. Нічого не варті ні ордени, ні жалюгідні пільги, які обіцяють. Та й чого можна чекати від країни, керівник якої їздить по світу і божиться в миролюбності, а сам замовляє замахи на своїх політичних противників? Інге давно казала, що на Заході на Йоші чекає демократичний суд, про який в Радянському Союзі навіть не чули. Як тільки він розкриє таємницю пістолетів-шприців, які вбивають за допомогою синильної кислоти, його негайно виправдають. І США нададуть йому з дружиною можливість жити по-людськи. Як вони того варті? Такі хлопці, як він, у Штатах стають політиками, бізнесменами, мільйонерами. Живуть заможно, навіть розкішно. А не животіють, як росіяни в Москві, німці в НДР, не кажучи вже про українців в Галичині.
Може, ставши на ноги, він згодом зможе і батьків забрати з тих клятих борщовичів. Ну, щоправда, тривожило Сташинського те, що адвокат Зайдель за весь час попереднього слідства нічого не казав про виправдальний вирок. Не може бути. Тут же демократія. Та ні, заспокоював себе Сташинський. ЦРУ щось придумає. Воно не гірше від КДБ. Засудять, скажімо, його на якийсь термін, а потім виправлять нові документи і випустять. Жив же в Москві Йозеф Леман. Чому не може жити в Нью-Йорку якийсь Гаррі Сміт? Раптом охоронець штовхнув його в плече. Сташинський озирнувся і побачив, що всі стоять. До зали входили судді. Президента третього карного сенату доктора Генріха Ягуша Сташинський відразу впізнав. Про нього багато розповідав Зайдель. Мовляв, дуже чесна, порядна людина. А головне, непідкупна. Як тільки ви розповісте про ту злочинну зброю, він відразу вороже налаштується до радянських можновладців, акценти змістяться, і ми виграємо. Щоправда, адвокат ніколи не пояснював, що він вкладає в поняття «ми виграємо». Президент Ягуш запитав у Сташинського, чи добре той розуміє німецьку мову, чи добре себе почуває, а відтак почав говорити про те, як погано чинили західно-німецькі газети, коли задовго до початку судового процесу називали Сташинського вбивцею і злочинцем. Це, мовляв, прерогатива суду і тільки суду. Ну от, із задоволенням констатував Сташинський, він же мене опосередковано захищає. Потім президент почав допит підсудного. Сташинський докладно і щиро розповідав про себе, свою родину, історію вербовки. Налягав на те, що бачив, як багато невинних людей, його краян, потерпали від діяльності уунівців. І це викликало в нього ворожість до них. Шульги він за два дні допиту так в залі і не побачив. Однак не міг позбутися відчуття, що той десь поруч. Про всяк випадок жодного разу не назвав його прізвища, казав «керівний офіцер». Кожного разу при цьому скоса позирав у залу, мовляв «бачиш, я тебе не здав». Сташинським керував страх, що Шульга підійде і тим самим страшним знаряддям, яке було Сташинському добре знайоме, вб'є. Президент не вірив, що підсудному невідоме ім'я керівного офіцера. Але не наполягав, він взагалі ні на чому не наполягав. І в цьому Сташинський знов-таки вбачав гру. Німці і американці щосили намагаються допомогти йому. Віддячити за втечу на Захід. Їхня основна мета – викрити підступність більшовиків. І він має їм у цьому допомогти. А вони за це його виправдають. На третій день він побачив у залі Ярослава Стецька, його дружину Славу. Він знав її за фотографіями, які показував Шульга, і федерального міністра Теодора Оберлендера. Останній мав вигляд переможця. Адже всі три роки після вбивства Бандери радянські газети і комуністична «Neues Deutschland» звинувачували саме його в цьому злочині. І західно-німецька громадськість майже повірила в це. Тепер же Оберлендер був повністю реабілітований. А під час перерви адвокат Зайдель сказав, що приїхала дружина Ребета і дочка Бандери, але їх наразі тримають у кімнаті свідків. А цікаво, хто там ще?
А втім, кого йому боятися? Хіба кадебістів, які знають, що не такий вже Сташинський безкорисливий борець за правду, проти насильства, за волю свого народу? Можуть пригадати багато неприємних нюансів, і це може вплинути на рішення суду. Наприклад, те, що знав після двох атентатів. Однак погодився бути постійним ліквідатором, терористом. Або які гроші платили йому? По 800-900 марок на місяць, плюс чималі добові під час відряджень. А у відрядженнях він був практично цілий рік. Отже, не безкорисливий борець. Що й казати. Боже, ну чому він весь час відчуває на собі чийсь важкий погляд, який просто фізично тисне на нього, ніби випромінює щось? Може, лабораторія номер 12 винайшла й таку зброю? Енергетичну? Дистанційну? Ні, це просто нерви. Сташинський відчував, як у нього щось тремтить у животі і весь час сушить порожнину рота. А треба виглядати спокійним і впевненим у собі. Так, він обрав вільний світ. Він розчарувався в казках більшовицьких ідеологів. Безумовно, допускався помилок, але усвідомив їх і спокутує свою провину. Тільки дайте ж йому шанс. На трибуні з'явилася Дарія Ребет. «Високі суде», – сказала вона, – «я звинувачую тих, хто дав наказ вбити, цебто російсько-більшовицький режим. Я звинувачую радянську систему, в яку людина фатально вмонтована і тому стає її механічним складником. Все, що тут на процесі висвітлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. У мене немає почуття люті і ненависті до звинуваченого». «О, це непогано, що немає», – подумав Сташинський. «Побільше б таких промов. Це я можу сказати від себе і від імені мого майже дорослого сина», – продовжувала Дарія. «Щиро, по-людському, звинуваченого можна пожаліти». «О, ще краще», – подумав Сташинський. Однак тут почувся невдоволений гомін у залі. Президент задзвонив у дзвіночок. «Так, можна пожаліти, тому що я розглядаю справу Сташинського як явище, яке яскраво відзеркалює трагічну долю нашого народу. Звинувачений став об'єктом та жертвою антигуманної машинерії. І не випадково це скоїв саме українець». А це вже зайве. «Однак все одно молодець, пані Даро», – радів Сташинський, та недовго. На трибуну піднялася дочка Степана Бандери Наталка. В залі відразу відчулося хвилювання. Сташинський звернув увагу на те, що всі оунівці вбрані сьогодні у чорне. І зрозумів, чому лише тоді, коли Наталка почала свій виступ. «Сьогодні, у день третьої річниці загибелі мого батька, я говорю в першу чергу від імені моєї матері, яка віддала свою молодість батькові та дітям. Я хочу повернутися до зізнань обвинуваченого, котрий розповідав, як наставник запевняв його, що діти Бандери будуть йому вдячні. Це цинічне твердження доводить, що КДБ планувало захопити нас, дітей, вивести до Радянського Союзу і зробити з нас комуністів, аби ми засуджували свого батька. Саме так вони намагалися виховати сина генерала Тараса Чупринки. Мій незабутній батько виховував нас у любові до Бога і України. Він був глибоко віруючим християнином і загинув за Бога і незалежну Україну,
за свободу всього світу. Мій блаженної пам'яті батько, який символізував цей великий ідеал, залишиться провідною зіркою всього мого життя. У залі залунали оплески. Президент задзвонив у дзвіночок і несподівано оголосив перерву. Демократичний в лапках президент карного сенату доктор під тим приводом, що вона не брала участі в попередньому слідстві. Хоча вона неодноразово надсилала через адвоката Ярослави Бандери Чарльза Керстена подання. Президент пояснював свою відмову тією обставиною, що, мовляв, часу обмаль, а суд має ще вислухати обвинувачувальну промову прокурора Куна і промови адвокатів. Зоряна сиділа в останньому ряду для публіки і не зводила очей із Сташинського. Іноді він відчував цей погляд, нервував, озирався, нишпорив очима, звідки погляд. Вона повинна була вийти на трибуну і під присягою розповісти все, що знає. Може, навіть це піде на шкоду Шульзі, бо вона посилалася б на його свідчення. В ніч з 7 на 8 жовтня вони не спали, і він запевнив її, що відразу після процесу піде на той берег. Вони можуть навіть втекти до Америки. Це влаштує адвокат Чарльз Керстен, він колишній конгресмен. Тільки Шульга благає Зоряну не виступати. «А де будеш ти?» – спитала вона, коли вже розвиднялося. «Тебе охоронятиму». «Та ти ж маєш мене ліквідувати», – засміялася вона. За всі дні процесу вона жодного разу його не бачила. Не приїздив він і в Брайтбрун. Зоряна погано спала, по кілька разів на ніч вставала з ліжка і йшла до малесенької кухні, де вони колись з Ярославою ліпили вареники. Приймала снодійне, відтак пила каву і змучена їхала в Карлсруге. У п'ятницю, 19 жовтня, президент Ягуш читав вирок. Коли Зоряна почула, кара не повинна знищити підсудного, вона має допомогти йому спокутувати. Кара за кожний замах складає по 6 років каторжної тюрми, за зрадницькі зв'язки – 1 рік каторжної тюрми. Для спокути вистачає загальної кари 8 років каторжної тюрми із зарахуванням часу слідства. Вона не витримала і вибігла із зали. Зоряна лежала в номері готелю з перев'язаним горлом. Поруч сиділи Наталка Бандера і Дарія Ребет. Ленкавський крокував номером, якийсь коротун з рудими вусами стояв біля дверей. «Не мовчіть, пані Зоряно», – благав Ленкавський. «Заради Бога, не мовчіть! Тут ваші друзі! Скажіть, що сталося?» Зоряна із зусиллям піднесла руку і вказала на вусатого. «Хто це?» «Василь з нашої служби безпеки». «Ви не пам'ятаєте мене, Фрекен?» – спитав той. «Кульбаба цвіте». Зоряна спробувала всміхнутися. «Ми дуже завинили перед вами, Фрекен», – зітхнув усатий. «Не звинувачуйте себе, Василю», – сказала Зоряна. «Від них не можна втекти». «Та що ж сталося?» – спитала Дарія. Зоряна сперлася на лікті, Наталка підсунула їй під спину подушку. «Я зайшла до вбиральні. Із суміжної кабінки виструмилися руки, накинули мені на шию оце». Вона показала на чорний бюстгальтер, що лежав на ліжку. «І почали душити.
та раптом до тої кабінки хтось заскочив, почувся удар і глухий стогін, і руки зникли за перегородкою. «Хто ж це був?» – напружено дивлячись на неї, спитав Василь. Вона знала, хто її врятував, але не сказала. «Вони хотіли інсценізувати самогубство», – здогадалася Наталка. «Саме», – підтвердила Зоряна. «Все було ретельно підготовлено. Навіть бюстгальтер мого кольору і розміру. Хотіли мене на ньому повісити». Ленкавський все крокував номером. Нарешті він зупинився і запитав. «Скажіть, пані Зоряно, ви комусь, окрім мене, казали, що нібито винні в загибелі провідника?» «Звісно, казала», – зітхнула Зоряна. «Я 3 роки тільки про це і думаю, і тільки про це говорю, бо це правда. Я стільки принесла жертв, аби цьому запобігти, але ми не можемо з ними боротися». Дар'я ніжно обійняла її. «Навіщо впадати у відчай, Люба? Ваша совість чиста. Ви стільки зробили для організації. Ви з таким успіхом працювали у німецькому лігвищі. Німці, Дарусю, малі діти, порівняно з КДБ. Ті по-дикунськи спалювали людей або душили газом у газвагенах. Вони не винаходили ніяких єзуїтських пристосувань. Коли ваш чоловік помер, нікому не спало на думку, що це вбивство. Думали, інфаркт. У КДБ інтенсивно працює лабораторія з виробництва цих іграшок. Туди залучені кращі спеціалісти. Справу таємного умертвіння перетворено на конвеєр. Саме про це я і збиралася розповісти на процесі. Однак мені не надали слова. А не вбили мене синильною кислотою лише тому, що їм потрібне було самогубство. Треба негайно скликати прес-конференцію і все розповісти. «Годі, Зоряночко», – схопилася раптом Дар'я. «Я вирішила. Я забираю вас до Нью-Йорка. Тут вам залишатися небезпечно». «Троцький сховався в Мексиці, однак Сталін і там його знайшов». «Сталіна давно немає», – сказав Ленкавський. «А я цього не певна», – відмовила Зоряна. Біля її ніг сіла Наталка. «Мама так зрадіє! Ми покажемо вам черепаху Розалінду, яку ви нам подарували». «Як? Вона жива?» «Так! Чудово витримала переліт, а тепер вже велика і розуміє англійську мову. Її Андрійко навчив. А прес-конференцію зможете скликати і в Нью-Йорку». Зоряна відчула, що у неї злипаються очі. Це зауважив Ленкавський. «Ходімо, їй зробили укол, вона повинна відпочити». Вони навшпиньках вийшли. А потім в номері з'явився хтось сивий, з сивою бородою, дуже знайомий. Сів у головах, ніжно погладив її волосся і тихо промовив: «Усе буде добре, доню». «Тато?» – зраділа Зоряна. «Я всі ці дні відчувала, що невдовзі вас побачу. Як ви?» «Все гаразд, доню», – сказав він, гладячи її волосся. «Ми з мамою часто тебе згадуємо». «Ви її бачите?» «Усіх бачу. За тобою сумую. Скоро вже будемо разом». «Я побачу маму?» «Обов'язково, доню. Хіба ти забула? Повертався Єфта у Міцпу додому, аж ось
Дочка його виходить йому назустріч з бубнами і танцями. Не забула, тату, з бубнами і танцями. Була ж вона в нього єдина. Не було в нього опріч неї ні сина, ні дочки. Побачивши її, роздер він на собі одежу і скрикнув: «Ой, горе, донечко моя, як ти мене засмутила, занапастила ти мене! Відкрив я мої уста перед Господом і мушу дотримати слова». «Я пам'ятаю, тату, вона сказала йому: батеньку мій, коли відкрив ти свої уста перед дав же таки Господь тобі помститись над твоїми ворогами, над синами Аммона. Просила вона лише в батька свого: одне тільки вволи мені, дай мені волю 2 місяці, і піду я собі з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво». Він відказав: «Іди», і пустив її на 2 місяці. І пішла вона з подругами своїми в гори оплакувати своє дівоцтво. Як же минуло 2 місяці, повернулась вона до батька свого, і він виконав на ній обід свій, що їм обрікся. «Пам'ятаю, тату, пам'ятаю». «Знаєш, доню, я не раз дорікав собі, що обрав це біблійне ім'я. Гріх це. Не повинен був так чинити. Через те, може, й обрік тебе на страждання. І хоч зробив я до того, як ти народилася, це мене не виправдовує. Гріх, доню, страшний гріх. Хіба усе наше життя не гріх, тату? Якщо праведне – ні». Несподівано пролунав вибух, і все затяглося їдким сизуватим димом. У ту ж мить в номер увірвався Шульга. Прищулившись, він намагався щось розгледіти. Раптом почув, що хтось відчиняє вікно. Як тигр стрибнув туди і міцно вхопив чоловіка, що заховався за шторою. Дим витягувало у відчинене вікно, і Шульга розгледів чоловіка, якого тримав своєю могутньою правою рукою. Вузьке, носате обличчя, довгі руді вуса. Де він його бачив? Ах так, один з 5, з ким летів з Москви. Тільки окуляри зняв та вуса відпустив. Шульга раптом по-звірячому завив, підняв вусатого в повітря і одним рухом шпурнув у вікно. Номер був на останньому, 10-му поверсі. Епілог. На похороні Зоряни Шульги не було. Він у той час перебував у слідчій федеральній тюрмі в Західному Берліні. Кримінальну справу проти нього порушили за фактом Василевої смерті. Однак адвокат довів, що це була з боку Шульги самооборона і захист громадянки ФРН, яка загинула внаслідок вибуху. А вибух вчинив вусатий терорист, якого Шульга викинув з вікна. Це доведено тим фактом, що в одязі трупа було знайдено хімічні реактиви, що нейтралізують отруйну дію вибухового пристрою. Знову якась розробка лабораторії номер 12? І хоч адвокат переконливо все це виклав німецькому слідчому, Шульга все одно просидів за ґратами майже рік. За цей час КДБ втратив до нього будь-який інтерес. Проте нові друзі дивного однорукого велетня, який раптом узявся боронити Фрекен,
вирішили, що йому краще все ж таки сховатись. У чекістів довгі руки. Про приналежність велетня до КДБ Степан Линкавський та інші нічого не знали. Вийшовши з тюрми, Шульга деякий час намагався добитися перепоховання Зоряни. Причому не казав, куди саме збирається її прах перевезти. Численним інстанціям цей однорукий велетень з копицею сивого волосся видавався підозрілим, хоча він і довів, що був законним чоловіком загиблої. 7 травня 1964 року, напередодні Дня Перемоги, він зник. І з того часу ні Линкавський, ні Дар'я Ребет його не бачили. Наталка Бандера висловила якось припущення, що він міг поїхати в лісову хату. Можливо, Фрекен возила його туди. «Я би сама з радістю туди поїхала», – казала Наталка матері. «А ви, мамо, там було так чудово!» Ярослава підходила до вікна, задумливо дивилася на хмарочоси, які тепер ввечері підсвічували кольоровими прожекторами, і тихо казала: «Так, доню, у тому лісі було чудово». А Наталка фантазувала далі. Якщо Фрекін справді туди його возила, і він там тепер живе, то, напевне, і поховати її збирався там. Чи не так, мамо? «Дурниці все це!» – втручався зовсім вже дорослий Андрійко. «Хіба ви не знаєте, як розбудовується Західна Німеччина? Та того лісу давно немає. Там тепер який-небудь величезний завод і місто робітників». «Невже?» – недовірливо перепитувала Наталка і засмучена йшла в свою кімнату. Там виймала з-під канапи черепаху, ніжно проводила долонею по відполірованому панциру і питала: «А ти пам'ятаєш ту хатку, Розаліндо?» Черепаха невдоволено борсалася, намагаючись вирватися з рук. Вона не терпіла ніжностей. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства сліпих. Читала Галина Шумська, звукорежисер.